Унікальний музей з земляками, які загинули на Донбасі, облаштовують мешканці села Слобідка, Новгород-Сіверського району на Чернігівщині. Вони самотужки роблять ремонт і збирають пам'ятні речі. Музей розташують у хаті, яка і сама є експонатом. Катерина Сривкова все бачила. Під музей слобідчани обрали ось цю хату. Це колишня домівка їхнього односельця, який загинув на сході країни 3 роки тому – Ігоря Медведя. До цього хата стояла покинута. Хата простояла пусткою більше 15 років, та за 2 тижні зусиллями кількох ентузіастів тут вже майже навели лад. Тут стільки сміття, воно захаращене було, вікна повбивати, страшне. Тут ми із чоловіком склив і грубу перероблював. А ми з дівчатами їх тягали, хлам усе вивозили трактором. Думали, щоб пам'ять про нашого земляка тут була. Хвати, бо я буду плакати. Для односельців Ігор Медвідь – герой. Він народився і виріс саме тут, у Слобідці. Коли почалася війна, добровольцем пішов на фронт. Служив у Турецьку, що на Донеччині, але повернутися йому не судилося. Віталій Олексійович, давній друг загиблого, першим отримав трагічну звістку. Патрулюючи залізну дорогу там обороняли, відповідно, почався мінометний обстріл, і, як говориться, хоч він був озброєний і бронежилет, а так сталося, що осколок міни попав і перерізав аорту, і моментальна смерть, так Ігор наш загинув. Наразі слобідчани ще приводять будинок музею до ладу. На жаль, сюди поки ми не можемо пройти, бо тут 2 дні назад було пофарбоване, фарба ще не висохла. Виставлятимуть сімейні та військові фото, а також особисті речі, які вдалося зберегти. Це батьки Ігоря, це шкільна його фотографія. Цю фотографію ми знайшли тут у будинку. Тут оце першу кімнату ми плануємо показати побут, як жила сім'я і Ігор. А другу кімнату, там ми вже плануємо іменно зробити музей, воєнний музей. Експонати нам надасть військомат. Музей відкриють 5 червня на роковини смерті Ігоря Медведя. А згодом планують розширити експозицію, щоб берегти пам'ять про усіх полеглих воїнів із Новгород-Сіверського району, які поклали життя за Україну. Катерина Сривкова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер.